У Дніпрі коктейлями Молотова підпалили кав'ярню. Внаслідок підпалу постраждали три жінки. Вони отримали опіки рук. Одна із них досі знаходиться у лікарні. Невідомі кинули у приміщення дві пляшки з горючою речовиною. Подія сталася 3 лютого, близько 19-ї на площі Соборній. За даним фактом, відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 3 до 10 років. Проте ця кваліфікація попередня. Її можуть переглянути на більш тяжку. Наразі поліція відпрацьовує всі можливі версії. Зараз ми спілкуємось з і персоналом цього закладу, і з власниками, для того, щоб розуміти, чи були якісь мотиви будь-яких осіб щодо вчинення цього злочину. Розглядаємо всі можливі версії стосовно і діяльності цього закладу, і в тому числі опитуємо всіх відвідувачів, в яких теж могли бути якісь конфлікти з невідомими особами.